замовником будівництва комплексу є державне підприємство фінансування «Інфропроект». За словами представника компанії Дмитра Мамотенка, на цьому комплексі виявлятимуть перевантажені машини, фіксуватимуть вагу та номерні знаки і автоматично надсилатимуть інформацію у офіс транспортної інспекції, де оформлять штраф. Транспортного засобу до зони вимірювання, а це детекція транспортного засобу на першій індуктивній прикладі. Ми знаходимося по ходу руху. Відбувається запуск системи, до цього вона знаходиться в режимі очікування. При наїзді на індуктивну петлю вона запускає процес зважування. При цьому, при першому етапі, при детекції транспортного засобу, відбувається фотофіксація та розпізнання номерного знаку. Додатково відбувається фотофіксація з боку, бокової проекції для більш детального виявлення транспортного засобу. Далі йде зважування перших датчиків, першої смуги датчиків. Після неї друга смуга датчиків, потім йде визначення кількості пар коліс на осі. Надалі йде третій етап зважування, тобто третя смуга датчиків. І завершальним етапом є закриття зони зважування, це остання індуктивна петля. На цьому ж третьому етапі відбувається визначення габаритних розмірів транспортного засобу, довжина, ширина та висота. Додатково встановлюються п'єзосенсори для визначення об'їздів, з'їздів та уникнення процесу зважування. Зважування вантажівок буде здійснюватися без їх зупинки та зниження швидкості, говорить представник компанії Дмитро Мамотенко. Чоловік каже, що обманути систему комплексу неможливо, і зараз його будівництво на завершальному етапі. Вона зафіксує в будь-якому випадку, вага буде визначення, фіксація правопорушення з'їзду або уникнення процесу зважування буде визначено, фотофіксація все одно буде зроблена, розпізнання номерного знаку все одно зробиться. На Житомирщині буде збудовано два таких комплекси, говорить заступниця голови облдержадміністрації Наталія Остапченко. За її словами, ці комплекси сприятимуть збереженню та ефективному використанню доріг. Такий буде комплекс на Житомирській області встановлено два. Один на трасі М-06, один на трасі М-21. Вони допоможуть нам здійснити рух, здійснити ваговий контроль в русі. Це насправді дуже важливо для того, щоб дороги були не просто побудовані, а й залишалися якісними. Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.